Two. Вот линия на линию, линия на вышке. Три. Ступаем на ком, на ком. Говорит. Говорит. Левый ступень. И далее. У широкой дороге страхування з удару.
Твоя база має шукати з тобою якимось, а людина пушує шукати. Руки на мені. Раз. Маску.
Thank you.
Red!
Перший, другий, третій, четвертий. Розрахуватися.
5 номерів, 6 кроків вперед. Третій номерів, 4 кроки вперед. Будь ласка, другий номерів, 2 кроки вперед. Четвертий другий номер.
kada be močiu. Sokome ir neveikyčiu. Ищ! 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 Ищ
Okay.
Так, коли ви будете? Що те в Гігодець? Та ти не можеш чувати. Thank you.
п'ятницю в нашому клубі буде семінар антисоціалізму. Тут розписано, де буде проходити семінар. Thank you.
традиції дуже добре. Ми будемо практикувати показовий виступ в кінці кожного місяця. На початку кожного місяця ми будемо допомогти ваші дані, параметри, ріст, вагу, швидкість. Що ми чули? Дина. Що? Дина. Сила кісті, тиск, так, тиск ми вимірюємо. Сила волі. Сила волі, так, то ми йде. Все, спасибо. Так, будь ласка, будь моє, будь ласка, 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 будь лас